У Рівному курсуватиме так званий пересувний пункт обігріву. Це рятувальне авто працювало в американському штаті Вашингтон. А вже віднедавна, завдяки налагодженій співпраці місцевої влади з благодійниками зі США, автомобіль буде працювати на благо рівнян. Тут передбачили базові послуги – електрика, тепло, печиво, чай, вода і аптечка. І ось в такій повній комплектації і готовності до оперативних завдань автівка працюватиме у Рівному. Сьогодні ми його передаємо на територіальний центр соціального захисту, буде виконувати фактично таку ж саму роль – оперативно-допоміжну, рятувальну, підтримуючу. Чому? Тому що це авто обладнане генератором, це авто має свою внутрішню мережу, переобладнану під 220 вольт. В даному авто можна заряджати телефони, користуватись комп'ютером, кип'ятити гарячу воду чайником. Там є все необхідне. Дане авто ми обладнали всім необхідним для допомоги людям. Даний автомобіль буде виїжджати на нагальні потреби, коли раптом в будинку, наприклад, якщо немає довгий час світла, є потреба зігріти людей, є потреба зарядити телефони,